священники Гундяєва своїми руками вбивали полонених українських воїнів. Перші диверсійні групи переховувались в ваших гундяєвських сховищах, вбиваючи українських громадян, як диверсійна група Стрілкова. Вони вбивали людей, українців, а потім з руками повними крові йшли в ті сховища гундяєвські. Це не церква, це сьогодні Україна до церкви своєї повертається. Це сьогодні Україна віддає шану Вселенському Патріарху. Не смійте з трибуни такими словами говорити про одну з найсвятіших людей серед православних, і не ображайте почуття православних віруючих, і підіть до церкви, і покайтесь.